Попри витримку і стійкість, за оцінкою Міністерства охорони здоров'я, 14 мільйонів українців потребують психологічної допомоги. Як дбати про своє ментальне здоров'я і які дієві інструменти використовувати для його відновлення, знайомить проєкт «Психічне здоров'я для України». В листопаді він стартував у Хмельницькому. Якщо ми поранили руку, то ми йдемо одразу, якось її дезінфікуємо і замотуємо. Так само потрібно відноситися і до свого ментального здоров'я, до свого психічного стану і розуміти, коли тобі потрібна допомога, коли потрібно звертатися за допомогу, або коли ти можеш побачити це у своїх друзях, у своїй родині. Також в проєкті «Центр психологічної підтримки» будуть окремі індивідуальні консультації психологічні, і центр цієї підтримки знаходиться за адресою Подільська, 102, це простір «Тато-хаб». У Хмельницькій школі номер 22 відбулася презентація інтерактивної освітньої виставки «Mental Track». Складається вона з 6 станцій, кожна з яких присвячена різним темам психічного здоров'я. Наприклад, як за допомогою техніки дихання звільнитися від негативу. Чудово. 10 хвилин на кожну з тем. Далі група переходить на іншу станцію. Ірина Фінгер приїхала в Хмельницький з Нікополя Дніпропетровської області. Нині вона одна з 24 учасниць проєкту, котрі отримали 4 комплекти виставки «Mental Track». У нас команда, 5-6 дітей, і коли вони разом доходять до висновку, що ось так робити, це є неправильно, це впливає на наш і психічний, і на наше психічне і фізичне здоров'я. А ось так, ну, буде правильно, так ми, коли ми будемо там доглядати за собою, коли ми будемо дотримуватись режиму сну, відпочинку, працювання за комп'ютером, то це також буде впливати позитивно на те, як ми будемо себе почувати в емоційному плані. І наша виставка, вона задіює всі рецепти, які тільки є у нас. Mental Track – унікальний освітній інструмент, розроблений за принципом «маршрут безпеки» для підлітків з 13 років. Втім, вікових обмежень немає, і його використовують для вчителів, поліцейських, соціальних працівників. На першій станції учасники говорять про тему психічного благополуччя, про те, що таке психічні розлади. Є станції, які, на яких учасники долають міфи, пов'язані з психічним здоров'ям, або, наприклад, глибше аналізують зв'язок фізичного і ментального здоров'я. Говорять про булінг, дуже важлива і актуальна тема, оскільки зараз от у нас триває 16 днів протидії насиллю. Виставка «Mental Track», вона була розроблена громадською організацією «Альянс за громадянські права». А зараз на Хмельниччині вона реалізується за підтримки Українського гуманітарного фонду та організації «АКТ». 14-річний Артем ділиться своїми враженнями від участі в проєкті. Мені здається те, що це може добренько допомагати дітям, закріплювати свої знання, можливо, дізнаватися щось нове. Мені допомагає підтримувати свій психологічний стан в нормі, заняття улюбленою справою, прогулянки з друзями, спілкування з батьками. Я стараюся якось покращувати свої відносини взагалі зі всіма людьми, щоб не було суперечок. Якщо не буде суперечок, життя буде краще. У грудні організатори проєкту проведуть такі зустрічі в ліцеї номер 9 та школі номер 29. Також відбудеться навчання для 20 фасилітаторів, котрі працюватимуть з переселенцями. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.